Україні потрібен зелений енергетичний перехід. Ну, наша задача показати світу, що загалом ця енергетика це загроза для людства. Якщо поставити панелі на дахах всіх шкіл, це закриє потребу в електропостачанні міста. Але, тим не менш, значно більший вплив зараз має те, що росіяни роблять з запорізької атомної станції. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна. Я з VoxCheck і це подкаст Поговоримо де ми розвінчуємо міфи, і стереотипи із різних сфер нашого життя. І у нас в гостях Наталія Гозак, директорка офісу Грінпіс України. Наталія, вітаю 10 вересня. Відкрився офіс Грінпіс Україна, але діяльність Грінпіс була в Україні і раніше, зокрема, проєкт зелене відновлення України. Тож розкажіть, як вплинуло відкриття офісу на проєкт на виконання поточних завдань. Загалом, справді, діяльність Грінпіс почалася в 2022 році, і ми почали саме з проєктів відновлення, зеленої відбудови, ну, відкриття офісу, яке стало реальністю тільки цього року, як ви сказали, на початку вересня, а вже повноцінно відкрили офіс. Ну, не сильно вплинуло, маю сказати поки що. Ми рухаємося до більшої присутності в українському інформаційному просторі. В збільшенні можливостей реалізації проєктів, але це довгий процес, це не те, що відбувається за один місяць. Так, але добре, що він почався. І хотіла тоді би почати з самопроєкту Зелене відновлення. Ви в ньому просуваєте для громад ідею відновлення сталого розвитку. Розкажіть більш детальніше, що це за стале відновлення і як проходить саме співпраця з громадами, чого вже вдалося досягти. Та ідея зеленого відновлення полягає в тому, що в процесі відбудови зруйнованого в Україні внаслідок російської агресії. Ми використовуємо, ми просуваємо використання більш сталих технологій в енергетиці. Тобто, перш за все, ми говоримо про те, що якщо будинок був зруйнований, важливо відновлювати його не спираючись на старі там багатих в багатьох випадках радянські технології, а саме з використанням сучасних сучасних джерел енергії. Це в першу чергу сонячна енергетика, теплові насоси, батареї накопичення електроенергії, енергоефективні заходи, тобто сучасні технології, які якраз і дозволяються збільшувати енергетичну незалежність, енергетичну стабільність, як і окремих домогосподарств, так і загалом системи енергетичної системи в Україні. І яка є реакція на місцях? Як громади вони йдуть на зустріч, чи вони е, сумніваються в подібних рішеннях? Насправді є запит, справді є бажання і зацікавленість, і дуже багато насправді ми, ми отримували значно більше запитів і заявок, ніж у нас була можливість підтримати. Зацікавленість є, це точно ми бачимо. І загалом громади шукають активно. Можливості і шляхи відбудови того, що було зруйновано, але також і просто відновлення застарілих об'єктів інфраструктури, особливо соціальної інфраструктури. Це, це є, це ми справді бачимо. Але, звичайно, багато чого не вистачає в першу чергу. Це шляхи фінансування, але також і спроможності на місцях. Саме з точки зору спеціалістів. Тобто не завжди у громад є люди, енергоменеджери або на іншій посаді, люди здатні працювати з такими більш технологічними об'єктами, також працювати з іноземними донорами, знати англійську мову. Це все, на жаль, лімітуючі фактори. Особливо зараз, коли все більше людей, да, переважно чоловіків йде в армію, чи вже виїхало за кордон населення. Тому, скажімо, з точки зору саме злучення спеціалістів, це стає все важче. і важче. А ви розглядаєте цей напрям? От можливість допомоги, розвитку якихось освітніх курсів, напрямів, щоб допомагати громадам нарощувати цей людський потенціал. Не так з громадами, але якраз минулого року ми працюючи якраз з компаніями, які надають послуги з встановлення сонячних станцій, СЕС, стикнулися з тим, що у них не вистачає фахівців власне, для встановлення ось сонячних панелей на дахах, да, дуже, дуже так конкретно. І ми відреагували таким чином, що разом з партнерами атмосфера, така компанія, з якою ми працювали, ми реалізували освітній курс для жінок. Ми оголосили можливість якраз серед тих громад, де ми працюємо. але і ширше для жінок саме пройти курси. Які дають можливість ну, власне отримати навички і теорію, і практичні навички встановлення сонячних панелей на дахах, такі монтувальниці сонячних панелей. І теж на наш подив ми отримували 150 приблизно заявок на ці 10 місць, що у нас була можливість покрити, і це велике зацікавлення. І ці жінки пройшли курси. І зараз долучаються до власне, компаній, які не тільки тієї, що проводила курси, але й інших. якраз Ми також їм шукаємо можливість долучитися до таких до роботи в новій сфері. Тому я впевнена, що тут рішень може бути. Дуже багато, ми хочемо продовжити цей напрямок. Але як не дивно, він справді виявився дуже таким ну цікавим, успішним Да? це освіта жінок-мандувальниць швидко, дуже схожі проекти з'явилися і за інші, за підтримки інших ініціатив. І це неймовірно насправді, що якщо якась така да, вдала ідея приходить, яка спрацьовує, її підхоплюють. Я думаю, що в цьому напрямку якраз громадами потрібно рухатися і не тільки фокусуватися на пошуку коштів, але і на підготовці спеціалістів, ну таких, які буде можливість очевидно більше жінок, та, які буде можливість більше залучати надалі. Так, чудово, що є практичні вже результати буквально так відразу знайнань йдуть в масу, їх застосовується, дуже приємно чути. І е, хотілося б, ми вже так розкрили тему відновлення, які ще напрями реалізує ваша організація, і от хотілося б повернутися до теми відкриття офісу. Все ж таки, що це значить, що от Грінпіс відкрили свій офіс в Україні. Я би почала з того, що це друге відкриття в Україні. Вже був офіс Грінпіс в Україні, який відкрився внаслідок і як реакція на Чорнобильську катастрофу. Після 86 року, буквально вже за кілька років, тут вже діяв проект за підтримки Грінпіс, який був націлений на медичну допомогу, і допомогу якраз пов'язано з обладнанням технологіями. В медичній сфері для тих, хто постраждав від наслідків Чорнобильської аварії. Після того офіс продовжив роботу, і були нові теми, тобто це були і забруднення, і небезпечні відходи, якість води, і звичайна безпека ядерних станцій, і протидія новим об'єктам атомної енергетики. Тобто, офіс працював певний час. Але в 90-х, коли загалом економічна ситуація була інша і пріоритети в суспільстві теж таки змінилися значною мірою, офіс закрився. І ось вдруге, якраз у 22-му році, після повномасштабного вторгнення, це теж послугувало таким ж поштовхом, щоб Грінпіс, ну найбільш відома я думаю, екологічна організація у світі, знову прийняла рішення допомагати. І це від насправді відбулось дуже швидко. Вже через кілька місяців, вже тут в Україні реалізовувалися проекти за підтримки Грінпіс, і на кінець 22 року почався перший проект з реконструкції амбулаторії медичної в Горинці Київської області. Тобто, загалом я би сказала, що відкриття офісу в Україні. Є символом однозначної підтримки України в цій війні з боку міжнародної організації, і знаючи загалом ну, Greenpeace як організацію, яка значною мірою ну, проти загалом війни, то така однозначна позиція це насправді дуже визначне визначний меседж, я б сказала. І якщо говорити от загалом про напрями Грінпіс, не лише в Україні, то це екологія та клімат з один із, не лише один, але один з ключових зараз. І на жаль, війна теж є причиною значного викиду виглицю в атмосферу. І хотілося б спитати, як ви фіксуєте екологічні злочини Росії, тому що ми розуміємо, що в нас є значне забруднення води, землі в нас є замінування полей, і чи комунікуєте ви про них в світі? Та, з моніторинг злочинів і, в тому числі в сфері довкілля, важливий напрямок. Грінпіс Україна не працює безпосередньо в знятті показань чи аналізів, але ми долучаємося своєю експертизою у сфері ядерної енергетики. Повертаючись на один крок назад, маю теж зазначити, що в Україні. Грінпіс Україна працює в двох основних напрямках, таких найбільших: це зелене відновлення інфраструктури, використовуючи зелені технології. І друге, це попередження незелених рішень у відбудові. І таке незелене рішення є атомна енергетика. І це якраз те, проти чого виступає Грінпіс у всьому світі, і якраз фокус на моніторингу. Впливу окупації Запорізької атомної станції, а також впливу власне окупації тимчасової, яка була в 22-му році Чорнобильської зони, тобто моніторинг оцих впливів це зараз в фокусі нашої уваги, і звичайно в. Для того і загалом, якби на бачення в тому, що в Україні не потрібно розбудовувати нові ядерні потужності. Тобто це два таких основних стовпа. Так, такі два основних напрямки, яких ми працюємо і плануємо працювати далі. Розкажіть, будь ласка, детальніше от про цей напрям протидії ядерним загрозам. Ви так основні моменти згадали, mm -hmm. але тепер можливо поділіться результатами, що вже вдалося досягти. E так, ну загалом ми мали ще в 2022 році місію фахівців в Чорнобильську зону відчуження, і я думаю, що це була перша неурядова не да не військова місія якраз після деокупації чорнобильської зони, з метою якраз відслідковування впливу копання траншей в забруднених ділянках і загалом впливу окупації на, на цей район. Ну, якщо я не помиляюсь, то справді самі траншеї виявилися не такими страшними, як писали в Фейсбуці в мемах, але насправді вплив великої кількості військової техніки, на який переривав землю, був значним, і це справді негативний дуже був фактор. А також мінування всієї цієї території, яка унеможливлює дослідження. Моніторинг належний, і крадіжка обладнання, і загалом вплив, це ну, дуже негативний вплив мав на безпеку регіону. Але тим не менш значно більший вплив зараз має те, що росіяни роблять з Запорізької атомної станції. Застарілі і неоновлені технології зараз, плюс некваліфікований персонал і. Об'єкт, який має бути в підпорядкуванні енергоатома, зараз захоплений росатомом. І ця ситуація є як такою ядерно-бомбою сповільненої дії. Військові дії, які націлені на відрізання об'єкту від електропостачання. Ми зараз бачимо в новинах. Да? Певна лінія електропередач зруйнована. О, відновили. О, ні, не відновили. Це неймовірно, насправді загалом така ситуація у світі, але е, наші фахівці впевнені, що Росія має чіткий план по запуску одного з реакторів назад в активну роботу. Тобто, зараз всі шість реакторів вони зупинені в холодній так званій зупинці, тобто вони ну не працюють активно і не потребують дуже сильного охолодження. Але ми впевнені, що Росія планує запустити принаймні один. І тоді, коли маємо один запущений реактор, який продукує активно якби, тепло, потребує значного охолодження і при порушенні електропостачання або відсутності дизель-генераторів, а також при обмеженні доступу до води, що теж сталося з підривом каховки. Всі ці фактори створюють фактично як ядерну бомбу. Якщо щось йде поза штатною ситуацією, дуже велика вирогідність того, що буде аварія. Фахівці, з якими ми працюємо, Грінпіс були в Фукушімі дуже швидко після того, що там сталося, і вони зазначають, що ми бачимо неймовірну схожість. Схожість в тому, що там. Цунамі зруйнувало лінії електропередач, які забезпечували охолодження. Працюючі реактори, три реактори чи чотири моментально були розплавлені. Це було питання годин. Тут у нас, слава Штучний Богу, так, це все те саме, але робить Росія. Неймовірно, наскільки, взагалі, Росатом це кримінальна організація. Яка не тільки ядерну да, російську програму, але і атомну енергетичну так само курує. Вони використовують цей об'єкт просто як ядерну зброю. Це неймовірно, насправді. І ну, наша задача показати світу, що загалом ця енергетика це загроза для людства, особливо з такими сусідами, як у нас. І вдається комунікувати правильно, тобто ділитися результатами моніторингу, як загалом іде комунікація в світовому масштабі? Ну, в світовому масштабі за це відповідає Міжнародна агенція з ядерної безпеки МАГАТЕ. Ми націлюємо наші звернення саме на МАГАТЕ, яка досі продовжує співпрацювати з Росатомом і певним чином легітимізує існування такої кримінальної організації. І якраз наші звернення до МАГАТЕ і ну, власне в даному випадку підтримка уряду України в тому, що це все неправомірно, що МАГАТЕ має постійно бути на об'єкті і весь час вимагати повної деокупації. Об'єкт має бути повернений під контроль тих фахівців, які мають його контролювати, і відповідно, це це, це єдиний шлях зменшити ці загрози. Так, ви також згадали про Каховську ГЕС, і от ходить досить багато розмов про те, чи відновлювати, відбудовувати її чи ні, тому що ось там утворилася досить така унікальна екосистема на місці катастрофи. І яка позиція вашої організації щодо цього? Е, так, дуже слушна думка про те, що екосистема там вже утворилася. І насправді, першою катастрофою в цьому регіоні вона була в. Там 80-70 років тому, коли радянська влада створила там водосховище, оце була перша катастрофа. Зараз росіяни спричинили повторну катастрофу, коли таким катастрофічно швидким чином воно було зруйновано. І тут найбільший вплив, безумовно, на людей, на інфраструктуру, на добробут людей в цьому цілому величезному регіоні. Але оскільки це вже сталося. І зараз ми бачимо справді стрімке відновлення екосистеми: цей вербовий ліс, який займає величезну ділянку, і вчені мають можливість спостерігати теж дуже цікаві процеси відновлення. Він виконує, починаючи від кліматичної ролі, та, тобто він поглинає значну кількість вуглекислого газу, основного парникового, що спричиняє зміну клімату. Але це є і оселище. Ну, Значного різноманіття біологічного. Нещодавно, це просто неймовірно, біля Запоріжжя були зафіксовані осетрові риби. Осетри – це найбільша, до речі, біолога найбільша прісноводна риба, яка може сягати 6 метрів. Вони загалом живуть в морі і мігрують в Дніпро, в Дунай, в Прісноводні ріки, на нерест, на розмноження. Сама дамба блокувала цей шлях завжди, і в них не було можливості йти на нерест. Пройшло 80 років, зруйнована дамба, і це неймовірно, що тварини досі пам'ятають цей шлях. Ну, для мене це якраз такий приклад неймовірності природи і живих організмів, які через стільки років досі знають, що треба йти цим шляхом, і там є їхнє нерестовище. Для мене це. Як би, якраз символ відновлення. Тому, безумовно, Грінпіс проти відновлення дамби в такому ж форматі, як вона була, як мінімум, має проводитися повноцінне дослідження, оцінка впливу на довкілля. Зараз наше Міндовкілля вже включила проєкт відновлення Коховської ГЕС в перелік тих об'єктів, які не підлягають оцінці впливу на довкілля. Що для мене абсолютно безглуздо, і знак того, що міндовкілля у нас не дбає про довкілля. Тому наша позиція однозначна, дамби там не місце, тим більше в такому прифронтовому регіоні. І знову ми будемо мати ті самі загрози, які отримували. Тому рішення в енергетиці є децентралізована, відновлювальна енергетика. А не повернення знову до, до величезних гідроспоруд? Так, ви згадали, що там в принципі утворилась така система? Там створився ліс. І якщо говорити про інші ліси України, тому що от нещодавно знову було дослідження про те, що в нас все ж таки великі площі виробки, можете поділитися також вашим напрацюванням з цього напряму? Тут на Грінпіс Україна не працює безпосередньо в цьому напрямку лісів, але у нас в Україні працюють неймовірні фахівці, колеги, а також міжнародні колеги з Грінпіс, які також моніторять це питання. І якщо я не помиляюсь, то загалом спостерігається після початку повномасштабного вторгнення значне перевикористання, тобто масштаби рубок значною мірою. На 50%, якщо не помиляюсь, збільшились у 2022, порівняно з 2021 роком. Тобто йде дуже цілеспрямований процес максимального використання природних ресурсів. В першу чергу, для компенсації загальних втрат в економіці, щоб цю деревину далі продати, отримати якісь там експертні кошти. Що загалом можливо зрозуміло, як потреба да, залучити більше коштів, але це означає, що ми вирубаємо наші ліси і максимальне ресурсокористування це призводить до спостелювання нашого регіону. Коли буде кінець війни, буде перемога. Не знаю, наші люди повернуться в пустелю, в зруйноване довкілля. Я впевнена, що тут має бути баланс і значно більше в сторону все-таки збереження. Це завжди певний баланс. Але зараз ми знаходимося в стані активного розбалансування, використання ресурсів природи. Так, і якщо говорити про відновлювальні джерела енергії, тому що, в принципі, це загалом, я так розумію, основна. Основний напрям це от перехід на відновлювані джерела енергії. І в Україні одним з найбільш популярних є сонячні електростанції, і в принципі ми бачимо, що і напрями роботи Greenpeace – це саме підтримка теж ініціатив з розвитку сонячних електростанцій. На що ще б варто було б звертати увагу з відновлювальних джерел, щоб ще потребувало от, ініціатив розвитку воднева енергетика, гідро? От, в такому ключі. Загалом ми вважаємо сонячну енергетику як вибір номер один. Звичайно, немає там ідеального способу отримання енергії, але для нас особливо і загалом для світу це однозначно найкращий варіант. І, наприклад, наше дослідження для міста Кременчук та, ми зробили і подивилися, що якщо поставити панелі на дахах всіх шкіл. Це закриє потребу в електропостачанні міста, міста за... не лише міста, міста, так Тобто потенціал в Україні величезний. Так само є дослідження за участі Грінпіс, яке показало, що якщо взяти всю територію придатну для вітрової сонячної енергетики, один її відсоток повністю закриває потреби країни. Тобто, потенціал в Україні величезний. Це питання підтримки і розбудови. Після сонячної однозначно дуже важлива вітрова енергетика. Проблема тут з тим, що встановлення часто відбувається з порушенням законодавства щодо якраз територій природоохоронних, тому важливо, щоб використовувалися території, які не є цінними для довкілля. Але це не єдине якби, рішення. Це насправді енергетична безпека це комплексне питання. І для реалі України. Неймовірно важливо звернути увагу на зв'язок між енергосистемою України і Європи і би, прикордонних наших сусідів. Тому що якраз по кабелям, да, по системі, яка з'єднує наші енергосистеми, ми раніше дещо експортували, зараз ми імпортуємо, тобто, коли нам не вистачає електроенергії. Ми маємо можливість купити і залучити більше з Євросоюзу, але не вистачає цих потужностей. Вони мають невеличку пропускну здатність. І дуже важливо, якраз європейським партнерам працювати з Угорщиною, з Словаччиною, з Молдовою для того, щоб збільшити. І дослідження теж, проведене щодавно, говорить, що таке збільшення за два роки. Може фактично ну, дуже зменшити вирогідність відключень в, ну, на побутовому рівні. За дві зими, якщо будуть вкладатися зусилля саме ось в з'єднання між енергомережами, ну, це таки більш стратегічне питання. Це має питання. бути спільна робота обох сторін. Безумовно, сторінь, безумовно. фінансування, спільна робота і політична воля держав-сусідів. Крім сонячної, вітрової, да, таких більш системних рішень є ще, звичайно, заходи енергоефективності. Тобто відновлення з мінімальною втратою тепла, мінімальним використанням електрики. Це все рішення, які ну, очевидні на поверхні, так само, як теплові насоси для, в системі опалення. Теплові насоси мають величезний потенціал. І якраз вирішують, ось на нашому прикладі відновлення з амбулаторії в Горинці встановлення теплових насосів, дає економії 43% впродовж року на опалення. Тобто, така система, ну вона просто не дуже масштабна, да, але та ж система, що була встановлена, ось вона дозволяє ну, майже в половину скоротити витрати на опалення. Оце, оце такі основні рішення, більш-менш на побутовому рівні. Водень, ми не вважаємо рішенням. Це, по-перше, ще не існує таких ну, потужностей. Це таке догіпотетичне. По-друге, електроліз води з електрикою від відновлювальних джерел енергії. Економічно зараз поки що не окупається, і фактично той водень, що виробляється, це з газу. Тобто, ми використовуємо газ, щоб створити водень, який ну. Таке. Тобто ми ланки вводимо. Тобто, загалом водень ми не бачимо якихось як перспективних. Хоча, звичайно, його використання в транспорті, наприклад, да, там літаки, можливо, кораблі, десь там, де потрібна певна якби, накопичена енергія для подальшого використання, ну, звичайно, там має розвиватися. Вся викопне паливо, і газ, і, звичайно ж вугілля це все, від чого потрібно відмовлятися. А гідро, гідростанції, на жаль, вони є дуже шкідливими для екосистеми річок, тому це не є рішення. І говорячи про гіпотези в енергетичній стратегії до 2050 року зазначено, зокрема, в планах відбудова Чигаринської АЕС. І в цілому, там є оцей курс на нарощення атомних потужностей. В принципі, ваша позиція щодо цього вже зрозуміла, але можете прокоментувати саме ось цю гіпотезу з відбудовою Чигиринської АЕС? Це в це неможливо, це надто дорого, занадто довго використання технологій настільки ну, складних і небезпечних поряд з країною-агресором. Яка може обстрілювати нас ще досить безкінечно, довго, це дуже ризиковано. Загалом ми однозначно проти нових об'єктів атомної генерації. Зрозуміло, ми не можемо зараз сказати, що зараз там закрити всі атомні станції. Ні, це неможливо і Україна не, не проіснує без них, а, особливо там цю наступну зиму. Але створювати нові атомні потужності. Замість того, щоб реалізовувати проекти в децентралізованій енергетиці, це дуже дуже невдалий шлях, і він не дасть того ефекту Україні зараз. Україна справді енергетика в катастрофічній ситуації. Ми втратили 85% всіх потужностей на газу і на вугіллі, половину гідроенергетичних потужностей. Ну, це, це неймовірна такої. Я не знаю, чи була ще якась країна в Європі в такій ситуації. Е, і зараз, замість того, щоб наявні ресурси вкладати в більше сонця, більше ось тих рішень, да, про зелених про яких я вже говорила, вкладати їх в атом нові станції. Ну, це просто дуже недоцільне і шкідливе рішення, яке просуває. Атомно енергетичне лобі. Дуже проти, і починаючи з того, що якщо, наприклад, для добудови блоків Хмельницької ГЕС ну, теоретично там вже є певне підґрунтя, і це може бути реалістично, то розбудова Чигиринської фактично з нуля на основі якихось дуже застарілих та, якихось елементів, я не бачу цього, цього можливості. Одно... Особливо, якщо зараз від Міненерго йде комунікація про одночасну роботу над кількома проектами, один добудова одного реактора у світі зараз триває по 20 років. Ми не маємо цих 20 років витрачати ресурси. Кошториси збільшуються в 5 разів, ніж початкові. Це теж проведено дослідження від початкових заявлених кошторисів. Вони в процесі завжди збільшуються і в рази Ну, не маємо такої розкоші насправді. Так, на жаль, і наостанок можете підсумувати, будь ласка, загалом, який фокус буде далі, чим основним займатиметься організація, і, можливо, в цілому, як буде далі проходити ну, ось цей процес відновлення зеленого в Україні і стосовно ядерних безпек безпек? Те, що хочеться розуміти, так небезпек, також ще в цьому напрямі. Ну, підсумовуючи, я маю сказати, що Україні потрібен зелений енергетичний перехід. В процесі відбудови ми маємо фокусуватися на відновлювальній децентралізованій енергетиці і не використовувати нові ядерні потужності. Оце той напрямок, який забезпечить нам кращу енергетичну безпеку. Кращу загалом безпеку і здатність краще адаптуватися. Тобто, я вірю, що це той напрямок, який Україні потрібен, яким частково Україна просувається, і насправді рішення залежить від кожного з нас певною мірою, від тих, хто приймає рішення на державному рівні, куди ми рухаємося. Шляхи відкриті то потрібно зробити правильний вибір. Так, дякую Наталі за цікаву за змістовну розмову. З нами була Наталія Гозак. І говорили про потенціал ВДЄ в Україні а також про протидію ядерним загрозам.